Пенсіонерів у власному подвір'ї заблокували сусіди. Вифлеємський вогонь привезли пластуни у Кропивницький, та без якого оберега наші предки не уявляли зимових свят. Про це й не тільки. Ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю. Двох чоловіків, які вимагали від фермера вигаданого боргу та переоформлення на них земельної ділянки, затримали в Онуфріївському районі. Протягом місяця злочинці тримали фермера під психологічним тиском, вимагаючи, щоб він повернув неіснуючий борг, а це 30 тисяч доларів. Також вони вимагали, щоб потерпілий переоформив на них землю площею 30 гектарів. Чоловіки погрожували фермеру та його родині фізичною розправою, у разі якщо той не виконає їхніх вимог. Аби довести серйозність намірів, злочинці знищували майно господаря. Зараз готується повідомлення про підозру вказаним особам за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Санкція статті за цей вид злочину передбачає покарання до 7 років позбавлення волі. Заблокованими на власному подвір'ї опинилися пенсіонери в Кропивницькому. Сусіди, з якими вони роками ділили подвір'я і мали спільний вхід, його наглухо заварили, оскільки землю приватизували і тепер не бажають ділитися власністю. Люди залишилися у безвиході в прямому сенсі слова. В ситуації намагалась розібратися Юлія Бабак. Ключі замінені. Так, як я могла потрапити у суботу, я не можу потрапити. Через хвіртку з вулиці Юлія зайти до батьків не може. Аби хоча б передати пенсіонерам продукти, проситься пройти через подвір'я сусідки. Повз хату йдемо аж на город. Там за парканом чекають Наталія та Олексій. Заблокованими на власному подвір'ї залишилися подружжя Алмаєвих. Сусіди, з якими раніше ділили двір і мали один вхід на два господарства, заварили прохід. Вже з понеділка зранку мої батьки, ну, заручники цих сусідів. Хворі люди не можуть вийти з хати, піти в поліклініку за ліками. Десятиліттями цей двір був спільним господарством. Згодом його розділили й один з будинків, продали. Земля ж залишилась державною, і прохід до будинків був єдиним. Допоки 4 роки тому нові сусіди землю навколо свого будинку не приватизували. З тих пір воліли заборонити ходити своєю власністю. Ми проходимо, і вони вслід, вона вискакує з свого будинку. Я отак зжимаюся, біжу по оцій стежці, і вона мені вслід кричить. І йому це було не одноразово. Винесемо вас вперед ногами. Аби припинити тиск та встановити законне право на стежку, пенсіонери позвалися до суду, але ФЕМІДА їх не підтримала. Тут апеляційної інстанції дійшов висновку про те, що облаштування земельного сервітуту на стежку площею 0,051 квадратний метр буде занадто обтяжливим для відповідачів нашій справі. Це сім'ї Левицьких. Натомість порадили облаштувати провулок з іншої сторони будинку, якого з 70-х років не існує. Провулок друку на мапі він існує, але по факту давно забудований. І жителі цього будинку виходили на вулицю через сусідів на іншу сторону. Чому міськрада дозволила приватизувати спільну стежку одним господарям, пенсіонери не розуміють. Не пояснюють цього і самі сусіди. Чому ви заборонили своїм сусідам ходити стежкою через ваш двір? Без коментарів. Чому? Міськраді ж кажуть, у приватизації відмовити не могли. Вона законна. Люди мали просто домовитися між собою про вільний прохід. Відмовити, ну, по законодавству люди мають право на приватизацію. Але знаєте, тут два права, да? Право на приватизацію і право сервітутне право, так би мовити. Тут як то кажуть, конфлікт виник. Да? То люди можуть лише вирішити в своєму порядку його. Ні рада, ні комісія, ніяка там нічого, вона не надасть справа людям проходу. І оскільки суд пенсіонерам не допоміг, пообіцяли втрутитись у ситуацію. Спробують відновити під'їзд до будинку пенсіонерів через давно забудований провулок. А поки онкохворий Олексій з дружиною залишаються вдома і міркують, як вийти найближчі дні хоча б до лікаря. У чоловіка призначено плановий прийом. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Тричі допомагали водіям, що не врахували зміну погоди, надзвичайники на Кіровоградщині. Витягали автівки з кювету на приїжджу частину в Голованівську, Новоархангельську та у селі Соколівське Кропивницького району. Наразі проїзд державними шляхами області забезпечено, кажуть дорожники. Ліквідувати наслідки снігопаду почали ще вночі. Працювала майже сотня одиниць техніки та 113 працівників служби автомобільних доріг.
впоралися однозначно добре. Заторів не було, покриття мокре зараз, подекуди є снігова каша, але її прибирають машини зараз. Тобто проїзд забезпечено в повному обсязі. Сьогодні у християн західного обряду святвечір, який передує Різдву. Представники пластунської організації привезли у Кропивницький Вифлеємський вогонь миру. Це міжнародна щорічна скаутська акція до святкування Різдва. Ідея полягає у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. Про символи та традиції святкування католицького Різдва дізнавалася Ірина Вернигора. Знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи Щиро дякую. Отак під пісню Вифлеємського вогню четверо пластунів передали символ миру міському голові Андрію Райковичу. Це дуже важлива акція, це дуже велика честь для мене, як для очільника міста і для міської ради, отримати Вифлеємський вогонь для того, щоб він нас надихав на гарні справи, на забезпечення такої гарної і ділової атмосфери, атмосфери дружби, атмосфери взаємної підтримки. Вифлеємський вогонь миру кропивницькі пластуни привезли із Черкас. Кожного року делегація їде у Відень, запалює оцю свічечку і доставляють в кожне місто України літаком, потягом, хто маршрутками добирається. От і так вогонь поширюється свічечка від свічечки до кожної домівки. Світло Вифлеємського вогню є символом тепла, злагоди та любові до людей і світу. Вифлеємський вогонь миру, він особливий тим, що він є символом. Символом миру, символом єднання всіх людей світу, символом любові, так як і співалося в пісні. От кожного року люди, скаути передають людям вогник. Кожна людина може перебрати його до себе, запалює на святвечірньому столі свічечку від Вифлеємського вогню. Таким чином цим вогником всі об'єднуються. Святвечір віряни відзначають напередодні католицького Різдва. Перед пісною вечерею у них є свій обряд, розповідає отець християн. Важливим є те, щоб на початку прочитати Євангелію про народження Ісуса Христа, а після цього взяти в руки оплаток – це хліб, який ми готуємо на цю святкову вечерю, яку один з одним у сім'ї діляться, щоб побажати також всіх благ і передусім побажати того, щоб ніколи в нашому домі не забракло хліба. Передати вогонь миру до Римо-католицької церкви планують ввечері до початку богослужіння. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Дідух до хати, біда з хати. До того, як ми почали зустрічати новорічні та різдвяні свята із прекрасною ялинкою, наші предки не уявляли зимових свят без дідуха. Що це за символ та як створити його самостійно, Анна Гончаренко знає. Наші пращури неабияк шанували дідуха, встановлювали цю різдвяну прикрасу на почесному місці під образами. Для кожної родини він мав сакральне значення, адже за повір'ям оберігав оселю від нечистої сили, каже Тетяна Піскова. Дідух вважався оберігом роду. Таке символічне значення його, що він приносить достаток, здоров'я. Дідуха виготовляли із останнього обжинкового снопа. До хати його обов'язково заносив чоловік. Прикрашали його висушеними квітами, ягодами та стрічками. Ми можемо ще додати льон. Льон – це символізує здоров'я. Основою для дідуха є жито, яке символізує життя, родючість та достаток, каже майстриня. При виготовленні оберегу не можна використовувати парну кількість елементів, а з'єднувати деталі слід міцною ниткою, не в'яжучи вузликів. Робили такого дідуха зазвичай дівчата. Це прикраса символічна, тому працювати над нею треба було в гарному настрої. А от раптом ви занедужали, то зі створенням такого різдвяно-новорічного аксесуару варто зачекати. При формуванні композиції майстриня додає й солому, яка несе у собі потужну енергетику. Сама солома має 4 стихії. Вона росте на землі, осяяна сонечком, полита дощами і овіяна вітром.
Дідух залишався в оселі аж до водохреща. Потім одну його частину давали худобі, другою засівали на поле, а третю спалювали. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Хто отримає квартиру і відповідно стане переможцем проєкту «Хочу тут жити», глядачі дізнаються вже сьогодні. Над шоу працювали більше 4 місяців, робота була напруженою. Фінальний епізод знімали 3 дні. Саме у цій серії глядачі дізнаються імена тих, кого СМС-голосуванням вони повернули у проєкт. Учасникам було складно, на шляху до перемоги вони здолали чимало перешкод, кажуть організатори. Фінал «Хочу тут жити» виходить якраз в переддень новостильного Різдва, тому в фіналі буде дуже багато від казки, від дива, але в той же час казка – це не завжди лише про красу і позитивні емоції диво, а це також про випробування для героїв. І наші герої будуть проходити дуже важкі випробування, тому що в кінці на них чекає квартира. Все, що було досі, це були десь дитячий садок. По рівню складності і фізичній, і емоційній. Такими були новини четверга. Далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода найближчої доби. Вірян, вітаю з прийдешнім святом Різдва. Смачної вам святкової вечері. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. 25 грудня очікується хмарна погода, дощітиме. На дорогах вночі та вранці туман, місцями ожеледиться. Вітер південно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області вдень та вночі температура повітря становитиме від 1 до 6 градусів тепла. У Кропивницькому температура повітря вдень та вночі коливатиметься від 2 до 4 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. За такої синоптичної ситуації залишається рятуватися улюбленим хобі, солодким, жмаканням пухнастих котів та увагою до прогнозів погоди. І наостанок усім, хто завтра сідатиме за святковий стіл, бажаю смачної куті. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».